Вітаю вас, малята! Подивіться, хто прийшов до нас в гості? Так, це краплинка. Краплинка поведе нас в надзвичайний, чарівний світ води. Вода – найголовніша та й найважливіша речовина на землі. Вода – це багатство землі. Вона необхідна для життя всього живого на землі. Дітки, згадайте, а де живе водичка? Правильно, і в морях, і в річках, і в озерах, і в океанах, і в болотах. А ще це дощ, це роса, це хмари, град, сніг, лід, туман. А ви знаєте, малята, що організм людини теж складається з води? Більша частина земної кулі вкрита водою, і тому нашу планету називають блакитною. А знаєте, малята, що щорічно в березні місяці відзначається Всесвітній день води? Без води все живе на землі загине, тому треба берегти і цінувати воду. Кожен з нас повинен зробити хоча б якусь маленьку добру справу для збереження води. Давайте згадаємо правила, як берегти водичку. Закривати щільно кран. Слідкувати, щоб всі крани були справлені. Коли миєте посуд, вода повинна текти маленькою цівкою. Коли чистите зубки, водичку перекривайте. На природі не забруднюйте річки та озера. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.